сподіваюся, що завтра український парламент завершить процедуру прийняття законодавства для запровадження безвізового режиму. І тут взагалі не може бути ніякої політичної дискусії. Дискусія є тільки одна. Це те, за що боролись українці на Майдані. Це наша європейська мрія. І реальний крок для досягнення такої європейської мрії – це запровадження безвізового режиму. Уряд підготував всі закони. Президент вніс ці закони до парламенту. Нагадаю, що декілька тижнів тому, коли голосувалися в першій редакції ці закони, ми зразу звертались до членів парламенту з тим, що ті вилучення, які були проведені під час засідання парламенту, вони не відповідають критеріям Європейського Союзу і безпосередньо директивам Європейського Союзу. Тому нам треба зараз було знову повернутися до цього законодавства, яке внесено до парламенту, і завтра необхідна процедура позитивного голосування. Той, хто голосує за закони про запровадження безвізового режиму в Україні, це є дійсно проєвропейські і демократичні сили. Настав час прибрати зайву політичну істерію, штучну політичну істерію, перестати боротись за владу, а всім об'єднатися в реальній боротьбі за успішну країну.